Well done, well boy. Ой, ну що, друзі, всім привіт. Всім привіт, мої хороші, мої любимі. Ви потрапили на канал Бурмаків Владислава або ж Бороджо. І сьогодні я запишу відеореакцію на останнього фіналіста нацвідбору на Євробачення. Хто останній презентував свою пісню? Це буде Wellboy з піснею Nosy Bossy. Дуже багато ми говорили про Wellboy, саме про його пісню. На моєму каналі вийшла відеореакція на виступи всіх фіналістів наживо. На радіо Hit FM можете подивитися, там дехто тут жорстко лажав. Wellboy відмовився співати свою пісню. Якщо ви думаєте, що я буду співати, я співати не буду сьогодні. Тобто він прийшов на радіо, я так розумію, перед тим була якась розмова, вони про щось говорили. Було дивно, що він взагалі відмовився співати, але окей. Ну, типу, це його справа, значить він не хотів презентувати пісню раніше. Хай що хоче, то й робить, знаєте. Ще оце переживати, оце косточки обсасувати. Надо воно мені. А зараз я хочу послухати кліп. Кліп на пісню Nosy Bossy і подивитися кліп. Насправді дуже багато хейту спрямовано в його сторону. Не знаю, як реагувати на цей хейт. Хейт завжди буде, просто єврофани чомусь не люблять Wellboy. Ну чомусь не люблять. Мені здається, що він повторить історію Джері Хейл у 2020 році. Отже, один бал сьогодні від глядачів. Джері Хейл. Да, тоді Джері Хейл так само була і Храна Тмєна, тоді вона хайпувала Вільна Каса, так само Wellboy, Гуси і Вишні. Тому давайте приступати скоріше до реакції, послухаємо всі пісні та залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал. Да, я хочу вже 10 тисяч поскоріше, будь ласочку. Якщо вам подобається Євробачення, то буду дуже вдячний за підписку, за лайк і за колокольчик, щоб ви отримували сповіщення. Так, кліп Wellboy Nosy Bossy, вже 50 тисяч переглядів за 5 годин. Ну, хорошо, хорошо. Так, коза, Nosy Bossy, якась баба з винішком. А, молочко. Так, кліп дуже якісний, видно, що бабла вклали, бабло є. Гусь горбатий. Гусь. Ага. Сила. Я вже відчуваю майбутній український хіт. Він такий блондинчик, тут покрасився. Молодець, прикольно виглядає. Класний кліп, це дівчинка така, що головна героїня цього кліпу, така красива, красуня, так, ох, така дівка файна. Поки що українська мова буде англійська чи не буде? О, цей момент я чув. Мені здається, що на відборі йому треба якась підтанцьовка під цю пісню. Якщо він буде один. Окей, англійська. Я значить спочатку подумав, що це він ще французькою співає, трохи якось. Ага, англійської тут небагато. Якби ти була моделлю, я б заліз твою осалюнічкою та мною до тебе. Такий цікавий ця курочка, оце все сільська атрибутика. Ой, а тут освітлення гарне таке. Та-та-та. Не знаю, я дивлюсь на нього, він мені такі позитивні емоції викликає. Прослухав вже пісню повністю, от скільки хвилин, да? 2 хвилини. Про Євробачення поки що не знаю. Але про український хіт молодець. Ой, Nosy Bossy, яй-яй-йо. Реально, хороший хіт. Але з цим хейтом я не знаю, як треба буде виграти йому Євробачення на цвітбір наш український. Ай-яй-йой. Молодець. І все, якось так швидко закінчилось, хоча 2:43. Ну, кліп тут зіграв, ой, боже, що це? Зіграв велику роль кліп, було цікаво спостерігати за кліпом, а Wellboy, молодець, але, є але. Коли почалася англійська, то, ну, я подумав, що це французька. Окей, англійської тут дуже мало, це плюс. Я взагалі думаю, що краще б її тут не було. Але як є, так є. Така запальна, весела, цікава пісня для весілля. Корпоративи йому обезпечені. Ну, согласіться. Мальчик при баблі останеться. Ну, як мальчик. Ну, йому 21 рік. Старше на 2... На 2 роки за мене. Ні, на 3. Боже. Що я в своїй житті роблю не так?
Все, я роблю так, тому підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене. Велбоя вже і так все хорошо, мене підтримайте. Підтримайте в коментарях, чи вам подобається ця пісня. Хочу почитати ваші думки з приводу цієї пісні. Про Євробачення не знаю, не знаю. От чомусь мені видається, що не будуть підтримувати і журі, і глядачі. Ну, повториться історія з Джері Хейл. Але де зараз Джері Хейл? Вона пише пісні українською, вона максимально в українському шоу-бізнесі, робить якісно музику і веселить народ. В ці часи веселить народ – це круто. Тому люди, які веселять народ, вони улюбленці. Улюбленці того, що, ну, негатива багато. Тому давайте не будемо там прям хейтити в коментарях, писати негатив, а давайте просто віднесемося до цього таким з позитивом. Велбой, дякую тобі за український хіт, який я буду слухати. Про Євробачення скажу, так як я трошечки шарю, ну, таке. Якщо б у нас не було сильних конкурентів, то Велбой би був би ідеальним. А так у нас є Калуш, Аліна, Роксі, ну, Роксі, ладно. Майкл Соул у нас є. Роксі. І все. От далі, от Велбой можна називати Велбоя. Тому пишіть, що ви думаєте. Підписуйтесь на канал, сьогодні вийде мій... Ні, завтра. Завтра вийде топ на каналі 8 фіналістів українського нацвідбору. Тому слідкуйте. І дякую, що були зі мною. Муа. Цілую. Trash engine drops. Trash engine lovers. Changing my furniture. Change my bed covers. I change my heart, but it's no change. So turn the lights up. Where are you now when I miss you? You say meet around and I'm falling down. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Where am I? Ладно. Все. Проверка звука. Це була проверка звука.